Їй понад 400 років, вона вбирається у біле і не показує обличчя. Примара білої дами вештується популярною серед туристів пам'яткою архітектури. Володимир Завадюк і далі вивчає українське страхіття. П'ятдесят кілометрів до Львова, 200 до Чопа, село Підгірці. Посеред села середньовічний собор на римський лад контрастує з Мазанками. Обабіч замок. Бо то старовинне місце, і люди думають, що то може щось в старовинному місці, якісь бувають привиди. Овіяний легендами підгорецький замок не порожніє. Довкола свято вірять, тут мешкають привиди. Як вам сказати? Вони дійсно, що є. Тільки в них не треба вірити, бо вони тоді зло приносять. Чули відголоси, чули колись в підвалах, ніби хтось ходив, ніби бачили. Йому понад 400 років. Він витримав війну, революцію, землетрус. Підгорецький замок – родинне гніздо графа Живуцького. Це чорний натуральний мармур, і на кожному такому порталі, і на каміні є родинний герб Конець Польська. Такий на взір замок тепер, таким був колись. Три поверхи, парадові кімнати, мармурова оздоба. Винні льохи під землею. Жорстокий власник цього палацу убив свою досі добру жінку ось десь тут, на цих сходинках. Відтоді привід Марії Даркуїн, білої дами, або ж Мирушки по-простацькому, мовляв, щодень блукає селом, підвалами, тутешнім садом. Самі по собі відчиняються замкові двері, просто на очах у вікон. Зійшли сюди, з тими сходами з подвір'я вони йдуть, ось сюди по підвали. І я був, правда, п'ятий останній, коли перший хлопець зійшов, тут перед ним була жінка в білому платі, свяючому шикарному платі. Чи справді під гірцями тиняється примара жінки? Вікна спитала в експерта. Учасник битви екстрасенсів Юрій. Я от коли подивив, навіть як-то аж слышно було от це страдання горя. Я даже допускаю, что не одна женщина, а может быть много женщин или много людей тут было замучено. Кілька хвилин напруженої роботи. Юрій оглядає коридори, підвали, відтак показує на камеру таємниче місце. Тут замурована графиня Марія. А от тут взагалі, візьміть, як чорна, як вирізано щось. І мені здається, от це от частина. Висновок провидця. Прах Мирушки спочиває в зовнішніх мурах палацу. Саме там, звідки невдовзі має розпочатися реконструкція підгорецького замку. Володимир Завадюк, Олена Гайван, Тимофій Кощій та Юрій Довгоручко. Програма «Вікна» СТБ.